Напередодні деякі жителі нашого міста зіткнулися з досить незвичною проблемою. У центральній частині Красноармійська не працювали фінансові установи, спостерігались негаразди у роботі магазинів. І все це через відсутність зв'язку. Виявилося, що у ніч з 24 на 25 березня невідомі вирізали близько 80 метрів мідного телефонного кабелю. Порізали весь центр у нас, значить, без зв'язку залишилось 105 абонентів, із них всі бізнес-абоненти. Це 5 банків, 3 магазини. Значить, хищення було в 2:30 ночі. Тепер 3 бригади спеціалістів з «Укртелекому» працюють над відновленням у місті телефонного зв'язку. Закінчити планують вже сьогодні. Але роботи їм вистачає, адже кабель викрали не лише у Красноармійську, а й у сусідньому Роденському. Там теж дуже ворують. Там 80 абонентів, а зараз ще 30 абонентів додавалось. Теж активізувались вороги, як говориться. Але найбільше обурює зв'язківців – байдужість жителів. Як виявилося, деякі городяни бачили, як вночі якісь чоловіки тягнуть кабель. Але цей факт людей не схвилював, і міліцію ніхто не викликав. У результаті – десятки метрів викрадених дротів. Тут 60 метрів майже, там 15, там теж більше 100 метрів. От, посчитайте, десь около 200 метрів. Це за який період? Ну, мабуть, за неділю. А то і менше. Зараз же, поки правоохоронці намагаються знайти злодіїв, у підприємстві підраховують збитки. Але вже можна сказати, що шкода завдана чимала. Тим паче, що зараз значно розширилася територія обслуговування товариством «Укртелеком». Тепер до структури цеху телекомунікаційних послуг номер 14 увійшли Константинівка, Добропілля, Селидове, Новоселівка, Красноармійськ та 2 дільниці міжміського зв'язку. Змінився і номер телефонної лінії ремонтного бюро. Тепер заявки від абонентів приймають за безкоштовним для мобільних та стаціонарних телефонів номером 0800 506 800.